просто тут, на театральному майдані, облаштують зимове «Файне містечко 2020». В Тернополі вже почали облаштовувати новорічну ілюмінацію. Ось ці світлодіодні арки раніше були розташовані на вулиці Сагайдачного, а тепер їх перенесли у сквер імені Чорновола. На вулицях Тернополя уже потроху витає казкова атмосфера. Де-не-де світяться вогники, оздоблюють вітрини крамниць, а на прилавках з'являються новорічні дрібнички. На театральному майдані жителям та гостям міста запропонують багато атракцій і розваг на будь-який смак. Цього року ми починаємо з 6 грудня, це по європейському Миколай приходить, у них 6 грудня, у нас він 19-го. Відповідно, перший подарунок нашим жителям ми підготуємо якраз 6 грудня і відкриваємо наше файне зимове містечко 2020. І завершується воно 26 січня, 25-го – це Тетяний день, і ми таким студентським тижнем завершуємо наш цикл зимових святкувань. Але ковзанка і гірка будуть ще стояти, скоріш за все, до Святого Валентина однозначно, до 14 лютого, можливо, далі. Дуже залежить все від погодних умов, адже ми маємо досвід попереднього року, що на вулиці сильний холодна погода, немає плюсової температури, то ми просто не демонтуємо ковзанку і буде стояти та куча піска замерзшого, її неможливо буде демонтувати. Тому краще нехай працює ковзанка довше до теплої пори, і коли вже настане тепла пора, щоб було проще демонтувати основу ковзанки. Організатори зазначають, що планують створити більше локацій для наймолодших відвідувачів. Цьогоріч вперше встановлять намет з утепленням, де дітки зможуть гратися. Цього року вперше ми на весь період ставимо сцену, вона буде працювати всіх 2 місяці і відповідно вона буде мати постійно щоденне наповнення різноманітне, ми якраз зараз підготовлюємо і на відкриттями в нас будуть багато зон, де буде висіти календарі, графіки святкувань. Окремо будуємо резиденцію Святого Миколая, якщо не помиляюсь, вона в перших числах грудня приїде з Києва, це буде такий великий геокупол в діаметрі 7 метрів, висотою 4,20 і це буде така резиденція Святого Миколая, де можна буде прийти, сфотографувати, там будуть проходити різноманітні забави для діток, майстер-класи, читання казок, тобто різноманітні атракції будуть відбуватися в цій резиденції. Традиційно відвідувачі зимового містечка матимуть змогу скуштувати смаколиків і поринути в атмосферу різдвяно-новорічних свят, а ще чудово провести час з рідними і близькими.